До роботи в онлайн-режимі готуються вчителі міської школи. Все через постійну небезпеку та загрозу ракетних обстрілів. Планують провести дистанційно свято першого дзвоника, розповідає Ніна Колечко, директорка загальноосвітньої школи у Миколаєві. Дуже легко підготуватися до уроку і зайти в клас, і спілкуватися з дітьми, бачити їх оченята. Тут і моральне таке задоволення, і все, все інше. А от онлайн дуже важко вчителю готуватися, тому що на підготовку до одного онлайн-уроку уходить від 3 до 8 годин. Зараз ми готуємо перше вересневе свято, незважаючи на те, що воно буде в онлайн-режимі, але воно буде обов'язково. Усі вчителі, які, незважаючи на те, де вони знаходяться, вони будуть викладати онлайн. Ті вчителі, які не змогли зробити так, щоб у них був якісний інтернет, щоб у них був вільний доступ до інтернету, щоб вони могли виходити на онлайн-заняття, вони написали заяви і звільнилися. Освітні заклади вже розпочали видавати підручники дітям, які в місті. Ті, які перебувають за межами області або країни, матимуть безкоштовний доступ до електронних книжок. Ми готуємось до нового навчального року, який у нас буде розпочинатися онлайн. На жаль, ми не маємо можливості на сьогоднішній день запросити дітей, щоб вони приходили і навчалися безпосередньо у школі. Тим не менш, сьогодні ми почали видавати підручники, тобто ті дітки, які знаходяться сьогодні у нас в місті Миколаєві, усі отримають підручники. Інші діти можуть користуватися підручниками, які посилання є на сайті нашої школи. І, тобто, підручниками діти будуть усі у нас забезпечені. Прийшла за підручниками до школи Світлана з сином. До дистанційного навчання мати з семикласником готові. Утім, жінка розповідає, через постійні обстріли міста осилити великий об'єм навчального матеріалу буде важко. Буває, знаєте, буває дуже багато, коли от тест за тестом, велика нагрузка і не завжди по часу успіваєш. Можуть бути проблеми там з інтернетом, а ось зараз, наприклад, коли обстріли, теж складно. Тим більше, ночі ще безсонні, а ми тут все час були, це сказується. Форму навчання визначає педагогічна рада самого закладу разом із громадою. І вже потім це затверджується військовою адміністрацією. Утім, на початок першого семестру у Миколаєві не буде очної форми навчання. Це пов'язано з постійною загрозою обстрілів, розповідає Алла Веліховська, директорка департаменту освіти та науки Миколаївської області. Миколаївщина здобувати освіту цього року буде 111 138 здобувачів освіти, що на 6% менше від тієї кількості, що була минулого року. Кожна громада на сьогодні, кожен навчальний заклад самостійно обирає ту форму навчання, яку вона вважає потрібною. Цьогоріч 380 шкіл Миколаївщини проводитимуть уроки дистанційно. 51 школа вчитиме за змішаною формою навчання. Для того, аби вчителі, що виїхали з тимчасово окупованих територій, могли проводити уроки, департамент освіти та науки забезпечив їх комп'ютерами та планшетами. Для тих учителів, які виїхали з окупованих територій, державою було надано на Миколаївську область за першим траншем 581 планшет і комп'ютер. Це було передано на навчальні заклади, і вони числяться за навчальними закладами, але на час, коли треба проводити дистанційні заняття, вони видаються в користування самим вчителям, і вони з цими планшетами організують дистанційне навчання. Перевіряють також наявність укриттів. Станом на 22 серпня перевірено 82% шкіл, і 32% з них мають укриття, які повністю відповідають сучасним вимогам. Це означає, що в них може розпочатись навчання в очній формі, розповідає Алла Веліховська, директорка департаменту управління освіти та науки в Миколаївській області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Ніна Костянтинівна.